І голова головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов разом з очільником СБУ Василем Малюком провели спільну робочу нараду. Її результати усі відчують вже найближчим часом, пише прес-служба головного управління розвідки. Ну і також там зазначили, що керівники ГУР і СБУ координують свої дії і разом планують і проводять найскладніші операції зі знешкодження ворога. Чутки нібито про непорозуміння між керівниками обох спецслужб є всього-навсього ворожими наративами.